Президент не очікував, що пан Дубінський, вибачте, оговорився по Фрейду, міг бути якось пов'язаний з Ігорем Коломойським, і що проти нього могли ввести санкції. Ну, на той момент вже була ця вся інформація, і навпаки, якби президент як політичний лідер казав: хлопці, ну не шуткуйте з цим, це така історія, якби буде погана в майбутньому.